Харків, Миколаїв, Донбас – спустошені й зруйновані. Від кадрів після обстрілів цих місць буквально розривається серце. Кожного дня на війну проти України Росія витрачає близько 400 мільйонів доларів. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни випустили по нашій території понад 3 тисячі крилатих ракет і незліченну кількість снарядів. А ще міни, розтяжки, нерозірвані снаряди, які залишають після себе окупанти, все це потрібно знешкоджувати. Черкащина пережила все на власному досвіді і тепер тут проводять гуманітарне розмінування. Проведено розмінування більше 30 тисяч боєприпасів різного характеру. Це і снаряди, це і ракети 122-мм від Градів. І ми знаємо, що перехід до мирного життя відбудеться тільки тоді, коли кожен снаряд буде розміновано. На сьогодні десь відсотків 10 займає тільки вибухові речовини, які дістались нам від Другої світової. І 90% – це те, що нам вже дістається від нинішнього окупанту. Одне з найскладніших розмінувань – підводне. Проводиться ідентифікація. Ти вже бачиш, як професіонал, які там роботи повинні проводитися. Є перші категорії вибухонебезпечні предмети, є другої, є ті, які можна переміщувати, перевозити і знищувати на підривних майданчиках, а є ті, які необхідно знищувати на місці. Їх не можна рухати, перевозити, переносити, бо це наражає на небезпеку. Виявити вибухонебезпечні предмети допомагає сучасна техніка. Підводний дрон, він у нас на озброєнні. Ми ним також, ну от зараз є моменти, коли на водоймах ми проводимо пошук вибухонебезпечних предметів. Робимо обстеження території та знаходимо вибухонебезпечні предмети. Він допомагає, так? Він допомагає, так. В принципі, ну, зараз трошки важко, ну, бо літо і вода трошки мутнувата, зелена. Ось цей уламок ракети допоміг знайти саме підводний дрон. Під час підводного розмінування дуже важлива безпека і рятувальників, і водолазів. Акваторію навіть оточили, щоб жодні цивільні судна не проходили повз. До небезпечного уламка під'єднують вибухівку, вона не спрацьовує. Сталося розрив цепі. Зараз наші піротехніки пройдуть, проложать нову лінію і здійснять знищення вибухонебезпечного предмету. Течія, нестандартні умови, це не на землі, там, де вони можуть проложити кожен сантиметр. Тут природа вносить свої зміни. Друга спроба і... Щоб розмінувати, приміром, територію Черкащини, де не було активних боїв, знадобиться декілька років. І це лише в тому випадку, якщо знешкоджувати вибухонебезпечні предмети щодня. Скільки доведеться розміновувати всі постраждалі українські землі, ніхто прогнозувати поки не береться. Від початку повномасштабного вторгнення Росії піротехніки вже обстежили 65 тисяч гектарів і знешкодили майже 2 тисячі вибухонебезпечних предметів. Яна Танчак, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».